Вітаємо глядачів «Власної інфо». Сьогодні у нас в гостях кандидат на посаду Вінницького міського голови Володимир Володюк, з яким ми будемо розмовляти на актуальні для всіх мешканців міста питання. Доброго дня! Доброго дня! Ви балотуєтесь у депутати обласної ради, а також на міського голову. Ви раніше не були у владі, не були чиновником. Наскільки продиктовано в цей тяжкий час для країни, під час війни, під час економічної скрути, саме це рішення йти на вибори і балотуватися на міського голову Вінниці? Я вважаю, що саме в цей час варто це робити. Насамперед через те, що сьогодні країна потребує серйозних змін, змін системи. Про це багато говорять різні люди, політики, про це розуміють всі. Наразі система, та була весь цей час і до сьогодні зберігає себе, вона захищається, вона намагається зробити все, щоб все залишилось та є. Тому потрібно зробити так, щоб туди прийшли нові люди, нові обличчя, причому це були люди з новими цінностями. І я вважаю, що от час йти в політику. А чи є у людей шанси потрапити у політику, якщо ці люди не мають певного капіталу? Політика потребує готовності людини. І готовності людини, насамперед, його рішення, що я готов приділити час, свої можливості, сили, і в тому числі ресурси, приділити для того, щоб щось зробити для суспільства, для громади, для міста, для області. Не на місцевому рівні мова йде. Та ось, насправді, людина, не маючи забезпечення свого власного життя, їй, напевно, складно претендувати на те, що вона зможе щось робити більше, приділити значну частину часу праці в радах того чи іншого рівня. Ви самі маєте власний бізнес. Скажіть, будь ласка, як вам вдалося на початку 90-х заснувати власне підприємство? В 93-му році я закінчив Вінницький політехнічний інститут, вчився на інженера-механіка, але тоді і був період, коли все змінювалося в нашій країні, і тоді якраз організовувалися і нові підприємницькі ініціативи, це були перші кооперативи. У 92-му році я вирішив заснувати своє приватне підприємство і вперше це зробив, пройшов всі необхідні інстанції для того, щоб це зареєструвати, і почав пробувати свої сили підприємницької діяльності. Ще навчався в інституті, але вже пробував робити перші кроки в бізнесі. Це, звичайно, був цікавий дуже досвід, і він був цінний, тому що це було вперше, це все лише починалось. Я пам'ятаю, що тоді ще навіть податкова служба не працювала повноцінно, так як ми сьогодні розуміємо і знаємо, і багато всього доводилось разом з ними придумувати. І я, там має бути та чи інша звітність, і моменти, і ще не були визначені на державному рівні. І от відтоді я почав працювати як підприємець, і на сьогоднішній день маю цілком успішне підприємство. Більше 15 років я займаюся збором та утилізацією відходів вторинної сировини, і цей бізнес працює і дозволяє мені отримувати, по-перше, забезпечення свого життя. Я створив робочі місця, зрештою займатися іншою діяльністю, чим я займаюся, більше громадською діяльністю і наразі вже політикою. А що ви зробите зі своїм підприємством, коли станете міським головою? Справа в тім, що бізнес організований таким чином, що він працює досить автономно від мене. А в випадку, коли мене оберуть вінничани, я стану міським головою, мені доведеться просто його переоформити і подарувати своєму сину і продовжити справу сімейну. Це буде тоді його справа. Ви очолюєте козацький полк імені Івана Вогуна. У чому саме полягає його діяльність? Вінницький козацький полк – одна з організацій на теренах Вінницької області. Є ще інші козацькі організації, з якими ми маємо дружні партнерські стосунки. Наша організація особливу увагу своєї діяльності приділяє саме патріотичному вихованню дітей та молоді.
Ми займаємось просвітницькою діяльністю, ми займаємось відродженням українських національних традицій і фестиваль «Живий вогонь». І в цьому році вже в сьому відбувався на теренах Вінниччини. Має багато прихильних, і він став популярним, і сюди приїжджають гості з інших областей, і часто бувають гості з інших країн. Тобто це і заходи, і говорять про нас, про громадську організацію, яка активно працює і має досвід, можливості, свої проекти. Та я хочу сказати також, що ми маємо ще активну позицію стосовно всіх суспільних процесів, які відбуваються в нашому місті, в області, в Україні. Ми активні учасники Майдану. Нашого полку сьогодні захищають нас на сході України, і вже відбулась і ротації. Ось і продовжуємо дехто мобілізовуватися, хтось вже повертається з війни. Тобто це такі життєві речі, і ми так чи інакше, ми завжди в них активні. Яким чином можна потрапити до лав козацтва? Двері відчинені, і ми запрошуємо всіх бажаючих. Правда, тих людей, хто готов насправді приділяти цьому свій час, свої сили, їх, на жаль, не так багато. І багато хто прийшовши до нас, він спочатку має просто інтерес. А побачивши, що на це треба ще й витрачати свої сили і час, а іноді і кошти, то ентузіазму стає менше. І серед, скажімо, тих, хто прийшов, що один залишається, то це добре. А від народного контролю йде хтось на вибори з козацтва? Так. З нашої команди йде в місті Вінниці 5 чоловік, і в Вінницькому районі. Є в районах представники ті і йдуть, і навіть ведуть свої команди в цілому районі. Та, зокрема, в Теплицької сотні він очолює і організацію народного контролю, так само я в Вінниці це роблю, і відповідно веде за собою свою команду. Тобто це активна життєва позиція, і багато хто сьогодні вже прийняв рішення долучитись до місцевої політики. Партія громадський рух «Народний контроль» – це в першу чергу об'єднання журналістів, громадських активістів і взагалі всіх небайдужих людей. Наскільки, на вашу думку, цей союз може бути плідним? Вважаю, що насамперед, в основі, повинен бути правильний підхід до формування команди. Тобто потрібно підібрати тих людей, які сповідують одні життєві цінності, і готові діяти разом, організовано, і мають спільний мотив. І от ми до нас, запрошуючи в нашу партію, запрошуючи тих, хто кандидат-депутати міської чи обласної ради, ми саме підбирали їх. І виявляється так, що це насамперед ті, хто учасники Майдану, журналісти, громадські активісти, підприємці, ті, хто займає активну життєву позицію. І от я сподіваюся, що з цього вийде гарна команда, тому що вибори – це якраз дуже важливий і перевірка на якість. Тобто це спільна організована діяльність. Ця діяльність дозволяє побачити, хто є хто, чи готовий він діяти в команді, чи підходить він команді, а команда може підходити чи не підходити йому. І от наразі ми проходимо такий важливий етап нашого партійного будівництва, і вибори тому перевірка. Чи приймали ви особисто участь у Майдані? І якою саме була ваша участь? У мене вже достатньо великий досвід майданування. І в 2004 році я був активним учасником, а ще до того ми були учасниками багатьох акцій, та їх ще починаючи ще з 2001-го «Україна без Кучми». І від того я намагаюсь бути скрізь, де потрібно боротися з цією системою. Системою, яка є по своїй природі антиукраїнською, антилюдською системою, яка незручна для життя в цілому в нашій країні. А призвела до того, щоб сьогодні йде війна, то, що країна послаблена в плані обороноздатності. У 2013-2014 році так само ми формували одну з сотен на Майдані, і четверта сотня козацький редут, це були наші представники, одні з засновників цієї сотні були і першими сотниками. І відтоді ми продовжуємо справу, у нас активні дружні стосунки з багатьма майданівцями, і це одне ціле, і ми бачимо, що сьогодні ми знову стоїмо напередодні нового соціального вибуху. Зараз триває виборча кампанія. Скажіть, з чим саме вам довелося стикнутися вже наразі? На сьогоднішній день вже є лідери цієї виборчої кампанії, і це
ті системні організовані партії і раніше були, є ті партії і сьогодні активно претендують на те, щоб вибороти місця в місцевих радах, зокрема партія «Громадськ» і «Рух народний контроль». І ми бачимо сьогодні по тій агітації, і відбувається в нашому місті, в області, що виділились вже лідери, їх так 6-7 партій. І от саме вони будуть виборювати і ділити місця в місцевих радах. Та ось скажу так, що на сьогоднішній день ми бачимо, що влада, партії провладні, «Солідарність» і «Вінницька європейська стратегія», вони, звичайно, використовують адмінресурс. Це раз. В них дуже великі ресурси і витрачаються на цю виборчу кампанію, ми бачимо, що в них витрачаються великі кошти на це. І в мене виникає питання, звідки ці кошти, де вони взяли їх, і якщо це чесні люди, то де стільки грошей, тому що це мільйони доларів, це навіть не в гривнях, а в доларах вимірюється. І ми бачимо, що використовуючи оці всі важелі, і адмінресурс, і великі кошти, і впливи, і намагаються тиснути на інших, тобто сіяти страх серед людей, користувати з тим, що вже взагалі не сприйнятливо сьогодні в українському суспільстві, вони хочуть таким чином зберегти своє панівне становище. Цьогорічна виборча кампанія позначена, напевно, найбільшою кількістю популізму в програмах будь-яких політичних партій. І яким чином громадському руху «Народний контроль» удається запобігати популізму і уникати його? Ми намагаємось вивчати проблеми людей, і так, це місцеві вибори, то ми провели анкетування в кожному виборчому окрузі і маємо на руках величезну кількість анкет і знаємо потребу людей на Старому місті, на Замості, на Вишенці, в різних районах Вінниці. Виходячи з цього, ми готували свою програму. Програма готувалася таким чином, що було проведено 5 засідань експертів, представників нашої партії і залучених експертів, де ми йшли по блокам і говорили про соціальний пакет, про охорону здоров'я, про освіту, про житлово-комунальну сферу тощо. Потім в нас відбулося засідання, яке проводилось у динамічній мережі, де були запрошені кандидати в депутати, члени партії, їхні представники, це більше 70 чоловік, і ми разом 3 години опрацьовували вже ті тези і підготували експерти, і нарешті в нас з'явився і цілісний документ, і ну, ми пропонуємо до уваги, і охоплює ті всі проблеми, завдання і рішення, і дозволять розвивати наше місто. У вас на сьогоднішній день вже є програма. Які саме питання в ній відображені? Хотів би почати з того, що на сьогоднішній день дуже важливо повернути довіру людей до влади. Тобто запропонувати нову систему стосунків народу, територіальної громади і органів влади. Органи влади повинні надавати якісні послуги населенню, громадянам. І це от всього будемо починати. А для цього треба рішуча боротьба з корупцією. На місцевому рівні також багато всього можна зробити. Насамперед, започаткувати процедури, які не дозволять чиновникам порушувати закон і будуть показувати його діяльність і будуть організовані таким чином, щоб від нього менше залежало, щоб його підпис не коштували грошей, а він виконував свої обов'язки. І для цього треба започаткувати більше електронного врядування, доступність до інформації, тобто до генерального плану міста, до місцевого бюджету, деталізованого по статтям видатків, до проведення тендерів. Оці всі речі мають бути максимально спрощені, доступні, публічні. І тоді кожен може контролювати цей процес, той, хто хоче. І тоді дуже важко буде приховати оці факти зловживання, свавілля. Наступне. Нам потрібно створити і закласти основи розвитку. Насамперед, підприємництва малого і середнього. Для цього треба створити зручні умови ведення бізнесу. Для цього для підприємців мають бути запропоновані рівні умови там, де вони будуть
однаковий, і закон буде працювати і для всіх однаково. І тоді бізнес побачить, що влада йде йому на зустріч, він захоче інвестувати в наше місто, в нашу область, свої кошти. Створюються робочі місця, заплатиться податки, зростуть доходи. І так, хотілося б зупинитися ще на цьому, що у нас є великий потенціал от, саме в сфері послуг. І треба розвивати те, де будуть розвиватися послуги, саме різні для населення. У нас є великий потенціал в виробничих напрямках, і насамперед це сучасні технологічні речі, це програмування, де в нас достатньо готуються грамотні спеціалісти, їх достатньо кількості. Тобто є потенціал того, що можна робити сьогодні тут у нас в місті, і хотілося б, щоб от прийшли бажаючі наші місцеві або зовні і захотять інвестувати в це гроші. Для цього треба їм створити зручні умови. Змін потребує галузь житлово-комунальна, тому що там зловживання, там укріпили свої стосунки і тарифи, на моє переконання, сильно завищені. Тобто треба переглядати, треба їх приводити до собівартості, їх якість має змінюватись. І я переконаний, що якщо започаткувати ті речі, які їм запропонували в своїй програмі, то може бути зменшена щонайменше на 30% вартість тарифів. Це також робота. Звичайно, нам треба переглянути діяльність комунальних підприємств, зробити аудит і зрозуміти, які нам потрібні, які з них збиткові. Вінниця – це місто, яке досить потужно забудовується. В першу чергу це стосується центру міста. Яке ваше відношення до забудови історичного центру міста Вінниці? Дуже обережно треба з забудовою взагалі поступати. Треба в кожному випадку дивитись на те, хто пропонує і що пропонує. По-перше, репутація забудовника. По-друге, що він збирається будувати. По-третє, треба обговорювати з людьми, тому що треба в будь-якому разі питати у місцевої громади, безпосередньо тих, хто там живе, чи потрібно їм це, чи готові вони, дають вони згоду на будівництво. І тоді приймати рішення щодо того чи іншого будівництва. Якими будуть ваші дії, дії народного контролю, якщо від вашої партії пройде до влади не досить велика кількість депутатів? Сьогодні я був на одній з зустрічі, де говорилося про боротьбу з ерупцією. І коли по черзі давали слово представникам різних партій, кожен говорив про свою діяльність от саме в цьому напрямку. І коли представник нашої партії Ольга Маліновська розповідала про те, що зробив народний контроль за цей період, то вона читала конкретні факти з конкретними прізвищами і з тими діями, які народний контроль вже зробив, то вона встигла за той відведений період часу прочитати лише половину списку, і це вже було дуже переконливо, аргументовано. Інші наразі не змогли запропонувати і близько того, про що доповідав народний контроль. У нас є достатньо інструментів і досвіду для того, щоб ми продовжили наш шлях, і ми не відступимо однозначно від своїх намірів. Я думаю, що, звичайно, хотілося б, щоб в місцеві ради прийшло багато людей нових, прийшло людей, які хочуть змін, прийшло людей, які зможуть там разом обговорювати, працювати в інтересах територіальної громади, і тоді буде сформовані нові більшості, а я переконаний, що це буде, відбудеться саме цього разу. І тоді ми зможемо легко започаткувати багато цікавих справ, в тому числі і пункти нашої програми, можливо, інші партії запропонують свої програми, і разом працювати на спільне благо. Тобто це лише початок боротьби, ваша виборча компанія? Звичайно, так. Добре, дякую.